92. Serdeczna Maci, nasza opiekunka, my jak siroty, prosimy ratunku, молим покорно, узяли вигнанні, дай нам притулок, злітуйся над нами, бідним сиротам, дай кого вздихати, тільки до серця наймилейшей Маті, бо милосердна, кожному сприяє, тиха, соліва, хто турботи має. u imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Witamy Was, drogie braty i siostry, w Eucharystii, mszy świętej. Сьогодні в liturgii słowa my w Ewangelii почуємо оповідь о tym, jak Pan Jezus приходить на свою батьківщину, вертається до свого родинного дому, Назарет. Бачимо, що ті люди, які його відали, які йому зростали, сумніваються їм і не приймають його. Бог несловно хоче так само приходити в наше життя. Просим, щоб наші серця були обчинені на прийся Христа, щоб ми не засумнівалися у його емоцію. Тобто, що вельми конкретно може здійснити піраміду нашого життя. Тут і тепер, у цю хвилину, у хвилину нашого навіка. Godno udzielniczyć w tej świętej tajemnicy. Stanie ukrodzie перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и трагедии. Spowiadają się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что згрішив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу. А на землі супокой, людям доброе
вечным для святой памяти Михаила, 11 годовину смерти, Божьей милосердности доучаю Матеуша, Марию, Станислава, Борислава, Андрея и Бранислава. Просечка, добрый Бог, приняв до суховности славы. Молимся. Боже, Ты праз принижение Твоего Сына поднял упалое человечество, а дары Своих верных святою радостью и учеников вызволены из неволи греху, и они досягнули вечного счастья. Праз Пана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей владарицю едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читание книги пророка Езекииля. У тыя дні Дух увайшоў у мяне і паставіў мяне на ногі. І я слухаў таго, хто прамаўляў да мяне. Ён сказаў мне: «Сыне чалавечы, я пасылаю цябе да сыноў Ізраіля, да народа адступнікаў, які ўзбудаваўся супраць мяне. Яны і айцы іхнія паўставалі супраць мяне аж да гэтага дня. Тыя, да каго я цябе пасылаю, гэта сыны з упартым тварам і жорсткім сэрцам. І скажаш ім: так кажа Пан Бог. Ці паслухаюць яны, ці пагардзяць, бо гэта ўзбунтаваны дом, аднак даведаюцца, што прарок ёсць сярод іх». Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Нашыя вочы звернуты да Пана. Нашыя вочы звернуты да Пана. Да Цябе ўздымаю свае вочы, які жывеш у нябёсах, так як вочы слугаў звернуты на рукі гаспадароў. Нашыя вочы звернуты да Пана. Як вочы служанкі на руке гаспадыні, наши вочы да Пана Бога нашага, пакуль ён злітуецца над намі. Нашыя вочы звернуты да Пана. Злітуйся над намі, злітуйся, о Пане, бо мы ўжо удосталь сытыя пагардай, душа наша насычана досыць, зетымі дзёрзкіх пагардай ганарлівых. Нашыя вочы звернуты да Пана. Читание другого послания святого апостола Павла до Коринфян. Браты, каб я не хвалился нязвыклостью объявлением, дадено мне джало у тела, посланец сатаны, как бить меня. Тому я тройче молил Пана об тым, каб адвёў яго ад мяне. Але Пан сказал мне: «Хопить тебе, мой ласки, бо мои удоскональваться у слабости. Наибольше охотно буду хвалиться своей слабостью, как жила во мне моц Христа. Тому я уподобал слабости, погарду, нестачи, гонению, утиск за Христа. Бо коли я слабый, тады моцны». Это Слово Божие.
Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Дух Пана надо мною, и Он послал меня обвещать Евангелие убогим. Пан з вами. Читание Святого Евангелия по вопле Марка. У той час Єсус прийшов на свою батьківщину, а за ним йшли його невучні. Коли настала субота, і він почав вчити у синагозі. Многі, хто слухав, здивлялися і казали, «Откуль у його гэта? І що гэта за мудрость, яка дадена йому? І як такі отсюди чиняться ягоними руками? Ті ж гэта не Тясля, син Марії, брат Якуба, Юзафа, Юди і Симона. Ті ж не тут серед нас ягоні сестри?» І сумнівалися в їм. А Єсус сказав їм, «Нема пророка без пошани, хіба що на батьківщині своїй, у родних і у домі своїм». Тому не мог там учинить ніякого цуду, тільки на некоторых хворих склав руки і оздоровив їх. І дивився їхньому безвір'ю. І ходив по новокольних вёсках і учив. Это слово Пана. Ja na сьогодні розважання наше хочу знову розпочати від питання, може. Хто з вас любить проігрувати? Хто? Ну, поки ще не знайшовся, вже третя імша, а ще нема тих, які люблять проігрувати. Ну, це, думаю, так натурально, що ми, наоборот, хочемо здобывать, выигрывать, в том sensie, что доходить до якусь мети, маем планы певные. И когда мы запланировали, то зрозуміло, что хочется нам осягнуть, виконати наш план, як то дойти до того, чого ми прагнемо. Kiedy докладно так само бачно, як люди не люблять проігрувати, то вельми смутяться, коли ми говоримо тепер на топі чемпіонат мира по футболу. Уже час плей-офф, теперь уже все, коли хто проиграл, якась команда проиграла, то что едет до хаты. И можно было назирать, и гульцы гэтые смутные, со слезьми, бо проиграли, все, пригода скончилась. И заузяторы гэтые, блельщики, які там так само свідомі того, що просто все кончится, треба вертаться. Наши там проиграли, скажем. Вось гэта певна розсудність. Ми, як люди, напевно, не любим проигрывать, не любим, коли, ну, так само я, напевно, добре, коли ось добивайся того, що дійсти, чого прагну, чого хочеться. Однак сьогодні, це три читання Слова Божого, яке ми почули, і перше, і друге, і третє, говорять нам об тим, а особливий спосіб, який може підкреслюється, чи обгульняє, слово, яке сьогодні ми чуємо Святого Павла, який каже, моц удоскональвається у слабості. У житті духовним часами треба проіграти, щоб стати мощнішим. Czasami trzeba doświadczyć swojej słabości, jak uzrasti. Widzicie, że w pierwszym czytaniu dzisiaj my baczymy proroka.
Пророка, якого Бог кличе, каже, ти будеш моїм пророком. Тебе пошлю, щоб ти обвіщав моє слово. Але удогонку з цим посланням каже, але тебе не послухають. Пойдеш до тих, які тверде серцем, які просто будуть закриті на те, що ти будеш говорити. Але і так тебе посилає. Это не значит, что нема сенсу, что ты идешь туда. Что ты будешь промовлять, які хоть от тебе будут отворачиваться. В этом має великий сенс. І для тебе, щоб ти ще більше сподівався на Пана, але так само для тих, щоб вони вірили, що є серед їх пророк, що Бог не забився про них, що неостомно до їх посилає тих, які до їх промовляють. Бачимо сьогодні так само святого Павла, який каже нам, і сьогодні признається, це певна його сповідь, так само для усіх нас. Не боїться, він каже, что маю pewien ciernik и полную слабость, такая, как посланец сатаны, какая мне докучная, какая не дает мне спокою, с якой не могу справиться. И кажу, тройче я просил Пана Бога, как он меня вызволил из этого. А пошел от Бога только это слово, хопись тебе моей ласки, хопись тебе моей моцы, хопись мне моего благословения. Так отказал мне Пана Бога. И это слово, думаю, вельми важное так само, в этом контексте так само для кожного з нас. Бо коли той, якого ми шануємо як святий, не відаємо, як, може до кінця життя не змагався з цією слабостю своєю. Бог, звісно, його перемог, бо Бог мацніший. Але це так само почуттєво, що я з чимось не можу справитися, що я з чимось не даю ради. Це так само було потрібно у святу Павлу, щоб він ще більше звертався до Пана Бога. І так само сьогодні Єсус, які приходять у свій город, у батьківщину свою, і спотикаються з той, який приходить з любов'ю, той, який приходить зі своїм словом, який має моць, з чинами великими. І думаю, що перед цим ті люди бачили і відали про це. Але бачимо, що це повне здивлення. Як це той тесляр, той, який був разом з нами, з яким у футбол гуляли, чи ще щось, що не в той час, що не там робили. Як це той, які брати там, двоюродные сестры живут среди нас. Откуда он это все має? Откуда это моц? Откуда это слово? Откуда это все? Сомневались. Не могли принять это, не могли поверить. Видите, когда так, як часами, може, в Мінську это не дослідчиш, ну, бо як з Мінську ніхто, може, не виїжджає, коли виїжджає, то вертається, ну, тут вельми шмат людей это не зауважає. Але не ведаю, коли на вёсці, наприклад, якоїсь, чи маленьким городку, коли хтось виїжджає, наприклад, вчиться, потім працює, і по якимось довгим часу вертається, то ж таке саме здивлення, так само є людей, як це ось, але ж і він там змінився, або щось ще відбулося. І є велика цікавість до того, що там сталося за цей час, бо не бачили. Бачимо, що це люди в цьому здивленні є певний такий дистанс, є, скажімо, певна ворожість. Святий Марк так вельми лагодно эту ситуацию описывает. В інших евангелистах читаем, что навод хотели, выгнали его зовсім из города, а некоторые хотели навод забить его. Пан Єсус споткався з ворожістю, неприйняттям. Так само пережив певную поразу. По-людськи кажучи, найбільша така пораза у його житті, це був, звісно, криж. Коли просто його прибили і запили там, на крижі. По-людськи кажучи, це все. Видите, навод в учні, так само у такий спосіб це пережили. Були разом з ним, слухали про те, що він має бути забитий, має воскреснути. Але коли він завис на крижі, коли його склали вже в могилу, то всі в цьому страху сховалися, некоторі порозходилися, для їх вже все скончилося. Це було просто пораження на все життя. Вони проіграли. Ісус Христос проіграв. Так по-людськи треба було сказати. Але ми відаємо, що сталося на третій день. Як эта моц Божия, моц у воскрешения перемінила не тільки Христа, в тому сенсі, що Він воскрес, але перемінила життя усіх апостолів учнів. Що вони моцні вже Духом, не самі собою, але Духом Божим, моцні моцею Христа з мертвих повстав, ідуть і обіщають Євангеліє, ідуть і здійснюють великі чуди. Це пораза, досвідчення слабості, гэта таксама патрэбнае ў нашым жыцці. Хоча, здаецца, ніхто з нас гэтага не хоча. І ўсе мы, напэўна, бы хацелі, каб нас адмінула якісьці цяжкасці, чи яшчэ штосьці. На працягу апошніх тыдняў, той, хто ў будні дні ходзіць на святой, то, напэўна, чуе гэта разважанне Айца Дайчара адносна разважання аб веры. І там, дзе вельмі часта праяўляецца вось гэтая думка.
а тем, что праз эту слабость человеческую, у якой человек кажется, ну все, я уже сам не могу, не даю рады. Дорастая до того, как сказать, Пане Боже, Ты меня ратуй, Ты мне дай свою моц, бо я попросту слабый. Вы глядите, как мы моцные, когда мы упевнены в себе, когда мы маем свою моц, в том sensie, что нам удается. То чи пам'ятає чоловік про Пана Бога, чи звертається до Його, ну, здається, тоді він мені вже не потрібен, бо я сам все можу. Але менавіта doświadczenie этой слабости вызволяет нас, właśnie певно такого прискутку у нашей веры, мы крок наперед робим, как звернуться до Пана Бога, как сказать, Пане Боже, Тебе я потребую, бо у Тебе таки моц. А чуть тогда, сегодня Павел говорит, что моц удосконаливается у слабости. Про слабость мы стоимся моцные, когда приходим с этой слабостью до Христа, когда приходим до Бога. Это первое. Другое, на что сегодня может хотелось звернуть увагу, это на прийście Христа в наше життя, на то, який спосіб Він до нас приходить, чи ми відкриті на це, чи ми вміємо розпізнати це прийście, бо це люди, до яких сьогодні Ісус Христос прийшов, які сумнівалися, які Його відкинули, вони не розпізнали час навідування, не розпізнали час, коли особливий спосіб Бог хотів простити їх. Коли Бог до нас так само приходить у різний спосіб. Не только так, как мы часами себе заплануем. Видите, ну, не так часто, конечно, удается, але час от часу, раз на якісь 3 годи удается мне зробити якось подорожжя, такое, якое сам себе запланую. Не такое, что десь хтось тебе покерує, все зорганізовано, все ведаєш, посадили в автобус, завезли, показали и вернулись. Нет. Тогда, коли треба сесть, собі подумать, куди хочется поехать, полететь, поглядеть, пройтися. Коли заплануєш, почитаєш про це все, заплануєш, так собі докладно ведаєш, коли в який день ти будеш там і там, що будеш глядіти і так далі. Але видите, кожне подорожжя, навіть добре зорганізовано, заплановано, має так само свої несподіванки. А пошнє, коли було, це 3 роки назад, може, як у Сантьяго ми так само йшли, ось в перегримку, наприклад, нас посадили не той самоліт, і він не полетів, ні, але покулі нас там самоліт зняли, потім дали нам другі, там это усі, і пілоти, усі сіли, оказалося, що це не той, ось таке відбувається часами. Ну и ведомо, что позднее полетел, уже прилетели мы о полночи, уже не можно было доехать на место и так далее, и так далее. И за каждым разом щось такое передвигається, треба змінити. Але як би не було, за кожним разом, навіть коли це треба було б змінити свої плани, було таке повне здивлення, то і так в цьому всім було щось чудовне, добре, спотикалися нові люди, які нові пропозиції, нові можливості. І навіть коли ці плани змінялися, то не можна сказати, що вони були горші. Вони були інші, давали нові можливості, щось ще пригожіше можна поглядіти, і щось цікавіше, як було. Коли зміни, навіть коли ми ще запланували, не такі вони вже так направду і страшні, вже не завжди ми хочемо щось зміняти, ми вже так привикли, що це повинно бути так. І те саме дотичить життя духовного. Те ж життя, коли ми говоримо, що Пан Бог до нас промовляє, що Він до нас посилає пророків сьогоднішнього світу, то нам здається так само, ми вже у собі, у голові маємо певне уявлення, як вони мають виглядати, що вони повинні бути такими, ось такими побожними, вони повинні бути такі, я не знаю, може, такого зросту, так właśnie wyglądać, jeszcze щось, і так. Ось ми ведемо. І коли так ось буде, то це, напевно, Пан Бог до нас приходить зі своїм словом і промовляє. Але життя показує, що так naprawdę czasami нас вельми здивляє, у який спосіб Бог керує до нас своє слово. Що це ніяк не згаджається з нашим уявленням. Питання, що ми тоді з цим робимо? Бо коли ми відкидаємо, коли говоримо, ні, ну як це не згаджається так, як це не такі, наприклад, ну не такі ксьонці, як мені хотілося побачити, ну значить, це нема чого вислухати. А часами навіть про історію, коли мені навіть не подобається, не в сенсі фізичному, але просто, ось як того чоловіка, то навіть про це Бог може здійснити великі справи. Коли ми відкриємося, коли ми будемо глядати не то, що Він говорить, але розпочнемо, по-перше, слухати, відкриємося у цьому своим слыхом, начнем слухать, то, что Бог до нас керує своє слово навіть про другого чоловіка. А другое, коли ми розпочнемо так само слухати наше серце, czyli то, що вже якби докранулося нас, і що вже відбилося конкретним ехом, відбилося конкретним думкою, натхненням,
Вельми часто это не то, что мы вот почуем и одразу маем то и зробить. Это слово, яке Бог до нас керує, і воно поселяється у нас, і воно видає плон нашого життя. Вельми важливо, щоб ми вміли почути те, що є у нас у серці. Ось це натхнення, це прийście Ісуса Христа. Це той момент. Бо, на жаль, чоловік часами заглушає сам, просто у своєму житті заглушає ось це натхнення, що не піддається їм, і він це в різний спосіб. Раз uciekanie простое, что слухая іншого, свет и так далее, может быть множество. Это не важно. Важно то, что мы маем быть вельми уважливыми, навито такие деликатные на то, что Бог у нас натхняє. Він промовляє на нас, Він хоче, щоб ми були послушними. Навіть коли нам здається, що це щось не по нашому плану, так направду, коли пойдемо за Божим натхненням, коли пойдемо за Божим Словом, то у нашому житті так само будуть здійснюватися великі цуди, переміни нашого життя. Будуть цуди, про які Ісус несловно говорить, які несловно здійсняє у житті інших людей, а так само і у житті кожного з нас. Помните про це слово, яке сьогодні Святий Папа нам говорить, моц удосконалюється у слабості. Через нашу слабость мы можем стать мощнейшими, когда с этой слабостью придем до Иисуса Христа. Бо Бог несловно говорит, что хопит нам Его ласки, хопит нам Его эмоции, как мы могли перемогчить все то, что нам перешкоджает в дороге до життя вечного. Вызнаем нашу веру в единого Бога, Всемогутного, Створителя неба и земли, всего башного и небашного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не спорного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и уселился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес подле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и яко благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. До Бога, який щодро одарує нас своїми дарами, скерує наші молитви. Молимся за всех біскупів, каплено працювали на користь евангелизации свету. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за всех охрещенных, как у своем житті керувалися Божими заповедями. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за тих, хто присвятив своє життя обвященню доброї новини, как они могли убачить плен своей праці и наполнились Божьей радостью. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за молодые сужества, как клопотились о просветі веры и згодно с Йою уладковывали свое життя. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за людей, розчарованих життєвими неудачами, как сподівалися не только на власні сили, але й на допомогу Пана Бога. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас, тут собраних, как мы умели распознать Божию волю и с радостью ее выполнили. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Молимся об житті вечном для наших близких померлых, по особливий спосіб за Михаила в 11-ю годовину смерти, за Макаруша, Марию, Станислава, Болеслава, Андрея и Бронислава.
Proszę, żeby dobry Bóg przyniał do suporności zbawienia. Prosим. Выслухай нас, Пане. Божа крыница життя и святости, выслухай наши просьбы и учини, как мы, обновленной моцью Твоей ласки, могли верно Тебе служить. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 5. Иисус, сердце Ты моим, радость избавления мне открыл, ставляя мне крыницей ласк, будь прославлен и Боже наш, что для Тебя чинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди примать и сердце чистым заховать. Езу, не покидай меня, моя душа Тобой живет, участь терпения поможи, выкрывать Твоей любви. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу я хвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Боже наш Отче, нехай нас очистить ахвярою, яку ми Тебе складаємо, і нехай з дня у день веде нас до життя, що чекає нас у небі, раз Христа Пана нашого. Пан з вами. И с Духом Твоим Гору серце. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Заправды годно это и справедливо, слушно и збавенно, как мы завсюду и всюду Тебе складали подяку, Пане Святый Ойче, Всемогутный Вечный Боже, раз Христа Пана нашего. Бо Он з літості до грешного чоловіцтва народився з Панни Марії, про свою муку на крижі визволив нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстання дал нам вечное життя. Тому за анёлами, арханёлами, за всеми святыми мы обвящаем Твою хвалу, разом з ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа на вышиях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Господа на вышиях. Сапраўды Божа, Ты святый, крыніца усялякай святости, тому єдності з усім костелом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спасал на апостола Духа Святого. Праз Христа просим Тебе, Всемогутный Боже. Освети, для дары росою Духа Твоего, как они стались для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих, знов Тебе подяку складаючи, подал своим учням, кажучи: «Берите и пейте з його всі, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповета.
якая за вас и за многих будет пролита деле отпущения грехов. Это чините на память. Это великая таинство веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих избавления. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как у всех нас, примающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его любови, разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули надею на воскрешение, и про всех, кто Твою ласку дошел с этого света, и дозволим убачить светло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечном, у едности с Несвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Пречистым Авраамником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, которые справедливо подобались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Божий, чо всемогутный, у едности Духа Святого, вся пошана и хвала, празу все веки вечные. Аминь. Отрымали мы Духа Святого, и нас учинил детьми Божьими, тому осмелимся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завжди вольны от греху, захованы до всякой неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и присти избавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего, и будь ласкавы с голос Твоего воля, дарите супокоем и едностью, и живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой, Пане, нехай завсёды будь с нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Баранку Божий, який явиш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який явиш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку
Баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливий, покликаний на вечеру Його мови. Пане, я не вартий, а Ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Прийдіть до мене усі спрацьовані і обтяжані, і я супокою вас, каже Пан. Номер 24. Наш Пан. Хлеб небесный, меж нами живет, и Он сулит надею и радость дает, покорно взыходит до нас на алтарь. Обстать нам поживой, да есть обилдать. Наш Пан добрый пастырь, притулок славы, дает и гостино у сердце своим. Любовью святою лагодит наш бой, и сум разгоняет надеи святой. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд. Конец не вошлет у долину покут, а шлях человеку добром осветлять. У сердца поверит, душу обужать. Наш Пан прославленный, для нас юный день, дня сердцу покой, суть ошает вязет, о свету избавление, закона совместных, и мощью свою от зла укрыть. О Jezu, Господи, песню хвалы прими, и будь прославленный, теперь на веки. О Иису, Пане мой, прагну я жить с Тобой,
такими великими дарами просим Тебе, Пане, учини, как мы отрымали збавенные ласки, и неоспынно Тебе прославляем, раз Христа Пана нашего. Аминь. Сядайте, ласка, щоб послухати душпастерських об'яву на 14 неділю звичайно. Щиро вам дякую за сьогодні сьогоднішню нашу молитву. Дякую тим, хто вчора прибирав нашу капличку. Дякую за ахвірування, яке складається, за всіляку допомогу. Особливо хочу подякувати усім тим парафіянам, дорослим, молоді, дітям, які на цьому тижні у Буцлаві, у Тракелях, на тих урочистостях допомагали нам, і молилися, і пілігримували, але так само допомагали у зборах ахвірування на будову нашого костьола, за це їх ночування, за цей час, який присвятили, щиро всім дякую. На цьому тижні припадає у середу 11 липня свято святого Бенедикта, аббата опікуна Європи. В особливий спосіб в цей день запрошую так само до супольної молитви, об том, як Європа верталася до християнських коренів, про что она стала великой, так направо, такое, какая есть, так как то, что является подмурками основания Европы, как николи не загинула. Запрошаю до супольної молитви, так само особисто, действительно, так само на імші святой. Кожного вторку в каплиці відбувається набоженство про заступницю святого Антонія Подуанського, кожну сироту запрошую на набоженство до святого Юзефа. Усім юбілятам, іменинникам на такой же тижні, найбільше пожаданні, Божого благословення, здоров'я і всіх потрібних ласкав. Доброї неділі ще всім, смачного обіду на цей день і на цілий тиждень. Працю, відпочинку. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. І з духом твоїм. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие нас Богу душствуют по свете. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михаил, молися за нас. номер 13. Могутный